Так, обговоримо з пані Оленою, вона з нами на прямому зв'язку. Доброго дня, пані Олено. Раді вас вітати. Так. Вітаю вас. Ну от ми стежимо здебільшого сьогодні за зустрічю Джо Байдена із Володимиром Путіним. Як це питання відпрацьовують білоруські ЗМІ? І державні, і вільні інтернет-ЗМІ. Наскільки білоруське питання, воно важливе, аби було обговорено сьогодні у Женеві? Наскільки цей порядок денний важливий для білоруської опозиції, аби західний світ в обличчі Джо Байдена жорстко поставив питання перед Путіним того, як поводиться Олександр Лукашенко з білоруським народом? На жаль, питання Білорусі так же обмірковується без присутності Білорусі. І трагедія полягає, як і відносно питання України, у тим, що є небезпека домовленостей за спиною і білорусів, і українського народу. І, звісно, ті уступки, які ми бачимо сьогодні з боку президента США Джона Байдена, у дочиненні до керівника, нелегітимного керівника РФ Путіна, вони дуже небезпечні для Білорусі. На жаль, ці змови, ці заступки, вони тлумачаться геополітикою, яку веде США, це вплив Китая у тим ліку. І тут становище білоруського народу, який терпить просто гуманітарну катастрофу, ніяк не розглядається. Сьогодні, учора пройшла у нас акція для того, щоб ми могли виказати свою позицію, позицію білоруського народу. Те, що ми сьогодні бачимо у СМІ, у незалежних СМІ демократичних білоруських, і те, що ми бачимо сьогодні з тої опозиції, яку передали на Захід від Вашингтона і Вільні, це потребування санкцій у дочиненні до Білорусі. І учора якраз пройшов цей четвертий пакет санкцій. На жаль, і знову ці санкції не супроть лукашенко-путінської банди, а супроть Білорусі і супроть її будучині. Санкції, звісно, потрібні, але у той час, як буде наростати моц Путіна і моц Російської Федерації про ці домовленості з Сполученими Штатами Америки. Ця небезпека, вона просто кожен день руйнує Білорусь як державу і як громадянську спільність. Пані Олена, яка може бути альтернатива? А це персональні санкції проти Лукашенка і оточення? Ми повинні казати про санкції супроти лукашенко-путінської банди. Коли ми не прив'язуємо санкції у дочиненні до Білорусі, к санкціям у дочиненні до Російської Федерації, вони просто не мають ніякої ефективності. Коли ми не маємо розуміння того, що Лукашенко існує у Білорусі тільки при підтримці Путіна, ми ніяким чином повздільничати на цю ситуацію не можемо. Зрозуміло, що лёс Білорусі він буде вирішатися внутрі Білорусі. Але розуміння ситуації, що відбувається, розуміння того розмаху репресій на Заході, на жаль, нема. І тому нема адекватної і адекватного підходу до санкцій. На жаль, ось гэтае потребування санкцій у дачненні до Російської Федерації є маркером, що менавіта відстоюють ті інші сили. Тому що коли ми бачимо, що якраз великі концерни Російської Федерації зацікавлені у тим, каб зруйнувати економіку російської економіку Білорусі і набити активи, такі як нафтахім білоруський, як білоруський калій, ми бачимо, що просто Білорусь і білоруський народ покидають абсолютно без будучині, ослабляючи державність, і просто Білорусь уваходить практично
внаслідок таких санкцій у зону впливу. Ну, на жаль, стежимо за цими процесами ми з українського боку. Пані Олена, будемо вам дякувати за включення. Спасибі за те, що долучилися. На жаль, обмаль часу. І наразі дякуємо вам за ці коментарі. Нагадаю, Олена Толста вмикалася в ЕТР 4-го. Це співголова білоруського опозиційного руху солідарності разом. Ну, а...